З самого дитинства. Ред був білою вороною. Здоров, як життя молоде? Дякую, гірше не буває. Містер Ред, я бачу, хворобливі симптоми нікуди не ділись. Це гнів. Я експресивний птах. Так. Усі птахи різні, у чому проблема? Не парся, всміхайся. Ага. Я сам нарвався. Швидше, там якийсь лайнер! Пернаті, я свин! Оваці! Що за той вуд? Це те, що я думаю! Хвилинко! Предмет крихкий і не твій. Поводитися так із гостями нечемно! Ти б хоч розпитав, хто він? Якийсь дивний ритуал. Цього року! Світ у небезпеці, і ми мусимо його врятувати. Ребра! Йоп! Дай Бог милує. Angry Birds у кіно. Зрозуміти, що ці свині задумали, може лише могутній орел. Це ж озеро мудрості могутнього орла. Не плюй йому в рота. А ти не плюй йому в рота. Ну хоч не ковтай. Опана. Це він. Це жахлива підстава. Жахлива. З 12 травня у кіно.